Доброго вечора, шановні телеглядачі каналу М-Студіо. Божою милістю знову для вас у ефірі програма «Духовне джерело». Сьогоднішній ефір для вас проведу я, протоарей Ігор Куцкір, а також зі мною священнослужитель Мукачівського жіночого монастиря архімандрит Тихон Лютянський. Отче Тихоні, вітаємо вас. Доброго вечора. Невпинно час стікає, і ми із вами, дорогі брати і сестри, наближуємося до великого свята, якого чекає кожний християнин. Це свято Воскресіння Христового, свято Пасхи, свято, яке є над усіма праздниками торжествуючим. Воно виділене із числа навіть 12 великих свят. Залишилося нам небагато, всього-навсього один тиждень. Страсний тиждень, саме про нього сьогодні ми з отцом Тихоном і поговоримо для вас. Свята Чотиридесятниці закінчилися минулої п'ятниці. І з сьогоднішнього дня розпочався уже безпосередньо цей великий по значимості тиждень, де кожний день цього тижня іменується Святий і Великий. Сьогодні в нас був Святий і Великий понеділок, і далі кожний день іменується цими двома словами. Отець Тихон, чому церква так особливо виділяє ці дні і чому називаються вони святими і великими? Ну, насправді, ви вже сказали, закінчилася свята Чотиридесятниця, і цей підготовчий період до самого великого торжества Пасхи, він є дуже особливим. І його обов'язково треба було якось виділити навіть у назвах, навіть у організації самих богослужінь, які є в ці дні. І велич цих днів заключається саме в тому, що приближається найвеличніша подія, яка сталася в історії всього людства, а точніше сказати, в історії буття всього Всесвіту. Тому що Бог, прийшовши на землю, Він приніс цю величайшу жертву для того, щоб спасти увесь люд. І тому ці дні, саме з входу Його в Єрусалим, торжественного входу, який ми вчора святкували, коли всі люди Його вітали, прийшла велика переміна в тому, що люди вчора кричали «Осана в вишніх», а вже через декілька днів будуть кричати «Розпни його, розпни». І ці дні церква посвячує тому, щоб людина змогла переосмислити дуже багато в своєму житті, виділяє кожен день, завершує Великий піст великими днями, останньої седмиці. Тому так ми їх і іменуємо. Ну, великі, а святі, ну, взагалі кожен день можна назвати святим, так? Тому що пам'ять того чи іншого святого. Але в Страсний тиждень ми, крім того, що згадуємо святих таких рядових, які їм припадає пам'ять, ми згадуємо ще й особливі події із земного життя нашого Спасителя. І сам отпуст, грядий на вольну страсть, він підчеркує, що Христос вже осознавав від свого входу в Єрусалим, що він іде на цей великий подвиг. Ці останні дні, вони особливо так виділяються, тому що вже Христос готовить себе до цього, ну, до цієї величайшої події. І нам, напевно, також треба якось особливо готуватися, розуміти і готуватися до цих великих днів. Сьогодні ми трошки опустимо Великий понеділок, Великий вівторок. Розпочнемо, напевно, з отцом Тихоном із Великої середи. Тому що саме із середи розпочинаються події, про які кожний християнин повинен знати. Крім того, як ми говорили, крім буденних святих, на цьому тижньові згадуються особливі події із земного життя нашого з вами Спасителя. Події скорботні, події стражденні, події, заради яких і було пришестя на землю Сина Божого. Великий понеділок і Великий вівторок вони пройшли у проповіді Ісуса Христа в Єрусалимі. Це були його останні відвідини святого міста. І він сказав у ці дні багато повчань, багато притч, які читаються у нас із вами під час богослужіння, які ми читаємо у Євангелії. Це і притчі про десяти дів, і про те, яку подать потрібно подавати кесарю, і притчі про страшний суд. І багато других повчань було донесено Ісусом Христом до людей в ці останні дні його земного життя. Але ми, як я казав, розпочнемо уже із середи.
Чим таким знаменательним є середа? Взагалі середа на протязі кожного року, ви знаєте, є день пісний. Ну, за винятком там деяких тижнів після Пасхи, після Різдва, після Троїці. Але здебільшого це є день скорботи. Чому? Тому що в цей день згадується скорботна подія, яка пов'язана із предательством нашого із вами Спасителя. Учасником у цій зраді, ми знаємо, був один із його учнів, близьких учнів, апостол Іуда Іскаріотський, який піддався владі дьявола і який саме у середу виконав свій намір про зраду свого учителя. Ми знаємо, що Іуда був скарбником, тобто людиною, яка носила ящичок, куди опускали пожертвування для апостолів і для Спасителя люди. Творили милосердя. І ось він, маючи цей ящик, дуже часто брав із нього гроші і використовував для своїх цілей. Ну, простіше кажучи, він крав ці гроші. І в нього визрів намір, що можна би було, ну, непогано заробити би. Але перед тим ще відбулася подія, яка, як кажуть, вже, ну, переповнила чашу і підштовхнула Іуду саме до цього вчинку. Це була подія, коли одна жінка у Велику Середу, купивши алавастер, тобто великий сосуд із миром, возлила це миро на ноги Ісуса Христа. Умила його ноги цим дорогоцінним маслом, яке коштувало немалі гроші. Як було сказано в Євангелії, говорив Іуда, можна було за 300 динаріїв продати це масло, а гроші роздати нуждаючимся людям. Але не за нуждаючихся людей, ми знаємо, піклувався Іуда, а про свій достаток, про те, що можна було присвоїти ще й деяку суму із цих грошей. І ось це стало поштовхом того, що він виконав задуманий свій поступок. Він пішов до первосвящеників і запропонував їм придати свого учителя у такому місці, де не буде багато людей, де би не було великого возмущення народного. І за це він отримав також певну плату. Але ця плата була мізерною. Всього-навсього 30 срібних монет. Якщо порівнювати із тогочасними грошима, то 30 срібних монет, за них можна було купити раба. За 30 срібних монет можна було найняти поденщика, людину, яка би цілий день тобі працювала. Тобто це не була велика якась сума грошей. Але Іуді було достатньо і цього. І ось в середу велику відбулося зрада учня. І отець Тихон, що можна ще сказати про Іуду, як для, ну, не лише, щоб облічати його як зрадника, можливо, дещо могло перемінити вчинки Іуди, яким було його ставлення до других людей. Він був лише сребролюбивою, скупою людиною і більше нічого. Хоча він бачив і чудеса, ходив з Христом. Ну, звичайно, він був апостолом, і він був одним із 12, тобто одним із 12 найкращих, яких вибрав сам Бог. Це була людина непроста, вона була досить відповідальна і сприятлива до доброго вчення, яке преподавав Христос. Він був справжнім апостолом, одним із 12. А чому з ним так сталося? Ну, бачив усе, проповідь чув, чудеса. Був присутній при чудесах. Цікаво, що, ну, такий ефект Іуди, можемо його назвати, він живе в кожній людині. От кожна людина, ми так устроєні, вона має таке критичне мислення, мислення в плані критики. І цю критику людина може направляти в будь-яку сторону. Це дуже здоровий формат сприйняття світу, тому що в людини, якого немає такого критичного мислення, вона становиться дуже, ну, в прямому смислі неадекватна. Основа нашого мислення – це вміння критикувати. Але це вміння критикувати, воно в першу чергу має бути направлено на самого себе. Коли людина вміє критично оцінити самого себе, тоді вона розвивається. Коли людина починає більше уділяти тому, що критикує навколишній світ, людей, які її оточують, тоді вона починає, на жаль, деградувати. Навіть людина, яка може бути розумною, розвитою, так як був і апостол Іуда. Він оце свої, ну, способності, яка є в кожної людини,
развиту способність направив на те, що він почав критикувати Христа Спасителя, свого вчителя, який все йому дав, який його виділив з ізраїльського народу. Навіть він, як і кожен із апостолів, був наділений можливістю зціляти людей і зганяти бісів, як вони ходили проповідували, нести проповідь самовчення Христово серед іудейського народу. І тим не менше, коли він почав засуджувати свого вчителя, коли це його критичне мислення направилось зовсім в іншу сторону, так як часто і буває у нас з вами, коли ми починаємо накручувати себе по відношенню до інших людей. Дуже часто ці накручування, вони базуються на зовсім таких смішних і, ну, якщо подивитися збоку, якихось нелепих таких случаях, ситуаціях, людина накручує себе, як ми кажемо, на пустому місці. Так само сталося і з Іудою, як казав отець Ігор, коли він побачив цю подію, ну, спрацювали і його якісь меркантильні відчуття, але насправді сама накрученість, як він міг так поступити, не віддати нижчим, і він звів себе от в такий стан, що вирішив його продати. І продати, як говорять деякі толкователі Євангелія, він хотів не для того, що він планував його вбити, знищити, що в нього появилася аж така сильна ненависть. Він не хотів смерті, а сам Іуда хотів просто провчити Христа, тобто якось його наказати, щоб він розумів, щоб не заносився і, ну, не дозволяв такі почесті звершувати по відношенню до самого себе. Тому що це була надзвичайно велика почесть, коли виливають таке масло і волоссям витирають ноги людині, тобто, ну, її возносять в якусь дуже високу степінь. І саме, щоб провчити, як він собі думав, Христа Спасителя, він вирішив звершити такий подлий поступок. І паралельно з цим і заробити гроші, як такий, ну, скажімо, розсудливий і корисливий чоловік, і знаючи ціну грошам. І все це сталося саме тому, що він взяв і просто перемінив своє вміння. Він не прокритикував самого себе. От чому в мене народилися такі думки? Дуже важливо для кожного із нас, дивлячись на Іуду, не просто думати, що це така страшна людина, це якийсь демон во плоті, він самого Бога продав за гроші, за якісь там копійки. Оцей Іудин демон, він живе в кожному із нас. І щоб не зробити цю помилку, яку зробив Іуда, нам треба обов'язково зробити для себе правильні виводи. Ніколи не треба накручуватись на іншу людину. Тобто своє критичне мислення держати в тому, який поганий мій ближній. Чи мій начальник на роботі, чи то моя жінка, чи чоловік, чи то батьки там жінки, чи чоловіка. Будь-хто із людей, які нас оточують, коли ми починаємо цілий час думати про те, які вони погані, і, не дай Бог, у нас визріває бажання чомусь їх навчити, якось їх провчити, якось їх поставити на місце, якось донести до них правду і істину, чи ще якісь добрі, благі намірення визрівають в нашому розумі, то нам обов'язково треба постаратися згадати Іуду. І щоб не зробити цей такий тяжкий гріх, тому що наслідки деколи, як нам здається, дуже такого благого наміру бувають страшними. І Іуда все це побачив вже насправді після того, як він зробив. Про Іуду ми ще сьогодні трошки згадаємо пізніше. Хотілося би сказати і нагадати вам, що у ці перші три дні Страсної Сідниці і ще у храмах Божих служиться літургія незвичайна. Незвичайна літургія наперед освячених дарів. Служба, яка не має такої торжественності, як ми з вами звикли, по відношенню до літургії Іоанна Златоуста чи Василія Великого. І ось остання літургія передосвячених дарів Великим постом служиться саме у Велику Середу. Далі хронологічно ми з вами, розглядаючи події останніх днів земного життя Спасителя, переходимо до Великого Четверга. Ну, це надзвичайно важливий день у ділі спасіння людей. Тому що у цей день було встановлено нашим із вами Спасителем таїнство Святої Євхаристії. Тобто було встановлено таїнство Святого Причащення, якою ми із вами користуємося, яким і яке є основою всіх божественних літургій, чи то Василя Великого, чи Іоанна Златоустого, чи літургії святителя Григорія Двоєслова, про яку ми тільки що з вами говорили.
Але перед тим, як установити таїнство Святої Євхаристії, відбулася ще одна подія, пов'язана із Ісусом, коли Він, уже будучи в Сіонській горниці, де відбувалася ця, як ми її називаємо, тайна вечеря, знаємо ми всі про цю подію, і майже у кожного вдома є іконка тайної вечері, де за столом зібрані ученики-апостоли, а посередині сидить Ісус Христос, і на столі установлені оці хліб і вино у чаші. Але перед тим, як відбулося встановлення цього таїнства, Ісус Христос зробив таку неординарну подію. Він умив ноги своїм учням. Він взяв воду, як пише Євангеліє, влив її в умивальницю і, омиваючи ноги, витирав їх рушником для кожного із учників. Ми знаємо, що апостол Петро сказав, що «не можеш ти, учителю, умивати мої ноги». І Ісус відповів йому, що якщо я не умию тобі ноги, ти не будеш мати частки зі мною. І тоді апостол Петро каже, не тільки мої ноги, а і голову мою умий. Але Христос сказав, що достатньо лише цього. Отець Тихон, для чого було це умовіння ніг, здійснене Спасителем перед своїми стражданнями, перед установленням цього таїнства, Євхаристії? Це лише показ смирення, чи, можливо, щось іще воно заключає в собі? І поки смирення, звичайно, і смирення в плані тому, що людина має навчитися служити другим людям. Адже помити ноги – це була така обов'язаність рабів, люди жили в системі рабовласницького ладу. І такі самі низькі форми робіт звершувалися рабами. Тобто це робили раби, накривали на стіл, умивали гостям ноги. А це сам учитель, він і хазяїн, він і наставник, він той, перед ким всім благоговіють, бере і робить саму низьку роботу, саме для того, щоб показати, що кожна людина має навчитися служити іншим людям. Чому дуже важливо? От ці останні дні Христос давав своїм учням самі важливі настанови. Не тільки словами про ті притчі, які ми вже згадували сьогодні, але і на ділі. Тому що найяскравіше людині запам'ятовується живий приклад. І цей акт служіння, який звершив Христос по відношенню до своїх учнів, він показував їм, що кожен із них, яку би не займав, яке би високе положення не займав у суспільстві, він має бути готовий служити всім людям. І саме несення такої служби, такого високого чину, якого, наприклад, мав сам Христос, він був вчителем, перед ним всі преклонялися, його називали пророком, спасителем, месією. І він показав, що кожен із апостолів, з його учнів, вони мають служити всім людям, які їх оточують. І найкраще це можна було зробити на ділі. Тому що говорити, пояснювати, приводити якісь влучні приклади, які би яскраво закарбовувалися в пам'яті людей, не мало ніякого сенсу. Він просто взяв і зробив, і цей акт, який він показав на ділі, був звучніший дуже багатьох красивих слів. І тому служити другим людям – це є основа такого нашого спасительного подвигу. Кожен християнин має це розуміти. І само Євангеліє нам говорить, що ми в кожній людині маємо бачити самого Христа. Навіть накануні Великого Поста ми читали Євангеліє, де Христос сказав, коли я був голодний, ви мене не накормили. Коли я був у в'язниці, ви мене не посітили. Коли я був в лікарні, ви мене не відвідали. І якраз він показує, що в кожній людині, в кожному ближньому, кожному, хто нас оточує, ми маємо бачити самого Христа. І саме таке відношення служіння треба виховувати в собі. Не просто якісь наші такі корисливі бажання. Ми, як правило, використовуємо людей в чисто якихось своїх егоїстичних цілях. Дружимо, тому що мені вигідно, кличу за кума, тому що він зможе зробити дорогий подарок моїй дитині, або якось устроїти мій там кар'єрний зріст, чи ще якісь вигоди. І дуже рідко людина настраює себе на те, що я маю служити всім оточуючим мене людям. Взагалі такого немає. Треба брати від життя все, годувати тільки свою, вкладувати все в свою сім'ю, в своїх рідних і близьких. І цей акт служіння,
справжньому християнину треба навчитися воплотити в життя так, як це зробив наш учитель. Нагадуємо вам, шановні телеглядачі, що у ефірі програма «Духовне джерело». Періодично на своїх екранах ви бачите номер, на який можете надсилати своє смс-повідомлення, а також номер електронної пошти, електронної скриньки, куди також можете надсилати свої пропозиції, запитання, які будуть обов'язково розглянуті нами. Говоримо сьогодні ми з отцем Тихоном про Страсний тиждень, про тиждень останнього служіння нашого із вами Спасителя. Говорили ми про Велику Середу, зараз перейшли вже до четверга, коли було і встановлено таїнство Святої Євхаристії. Перед тим, як здійснити встановлення цього таїнства, іще відбулася така невеличка подія, пов'язана знову ж із тим же апостолом Іудом, про якого ми вже говорили. Христос сказав, що коли вже сиділи вони за столом, один із вас мене продасть. І всі учні почали перешіптуватися, чи не я, чи не я, чи не я. Іуда запитав, чи не я. Христос, звичайно, знав його наміри наперед, знав усе, але він не облічив у даний момент Іуду. Ну, ми не знаємо, чому саме він не зробив цього в даний момент. Просто після того, як учні запитали, чи не я, Христос, звертаючись до Іуди, сказав, що роби те, що ти маєш зробити, скоріше. Другі не зрозуміли, про що говорив Спаситель, але Іуда прекрасно зрозумів, що це було сказано у його сторону по відношенню до того, що він уже задумав і частично вже виконав. І як говорить нам толкователі Священного Писання, в цей момент Іуда покидає тайну вечерю, і уже встановлення таїнства Євхаристії відбувається без нього. Як відбулося це встановлення? Господь взяв хліб, благословив його, преломив, роздав своїм учням і сказав, що це є тіло моє, і потім взяв чашу, в якій було вино, і помолившися, теж роздав цього вина усім, сказав, що це є кров моя. Було сказано Ісусом Христом слова, які деякі люди перетолкували на сьогоднішній день трошки привратно, не так, як вони мали би розумітися справжнім християнином. Христос сказав, що «сіє творіте в моє воспомінанні». І ось багато людей із сучасних протестантських течій говорять, що немає такого таїнства, це просто як згадка про ту подію, яка відбувалася тоді у цей Великий Четвер. Отець Тихон, Євхаристія – це дійсно лише згадка про Ісуса Христа, чи це для нас набагато більше, ніж просто згадування події чи особистості Спасителя? Ну, звичайно, Євхаристія – це ключовий момент, який людині допомагає змінити своє гріховне єство. Для чого насправді прийшов Христос? Через таїнство Євхаристії Він цю допомогу напряму передає людям. Тому просто згадувати про це, це, на жаль, таке примітивне сприйняття того, чому насправді вчив Христос. Якби це була просто згадка, то перші християни, яких звинувачували в тому, що вони їдять і вбивають маленьких дітей, приносять кроваві жертви, для них би це було просто згадка. І у навколишнього середовища, яке звинувачувало в такому канібалізмі, в страшних гріхах перших християн, такої би думки навіть не виникло. Тому всі ці твердження, вони просто розбиваються в прості історичні факти. А насправді Євхаристія – ключовий момент, тому що людина завдяки Христовій жертві стала зовсім новою істотою. От Адам, наш прабатько, від якого пішли всі люди, він убив людство в собі, Адам і Єва, наші прабатьки, завдяки гріху. Господь, як встановив життя, Він його не міняв. Він сказав, якщо ви вкусите від плода пізнання добра і зла, ви смертю помрете. І так і сталося. Людство, воно помирає завдяки тому, що згрішили наші прабатьки. Але з'явився зовсім новий формат буття. Ми ж з вами знаємо, що людина після того, як Христос прийшов і спас її від вічної смерті, чому для нас це таке велике торжество? Ми ж не просто взяли і, як кажуть, просто вийшли з в'язниці, Бог нам простив гріх наших перших прабатьків, чи ще якось перетолковують сам формат спасіння людства. Ми не просто повернулися, чи повернемося, коли надіємося на вічне життя, в
той формат буття, в якому жили наші прабатьки Адам і Єва. Насправді з'явився новий формат буття людини, коли людина живе вже обоженою. І наша ціль нашого християнського життя – це обоження. І цей новий формат співіснування Бога і людини, він якраз заключається в самому Христі. Христос – глава церкви, і він може все людство сприйняти от в цей новий формат буття. Це не просто встановили те, що колись втратили Адам і Єва. З'явилося зовсім інше життя, зовсім нова форма буття. Про це треба не забувати. І для того, щоб людині приобщитися до такого нового формату буття, вона обов'язково проходить через це таїнство Євхаристії. Саме в Євхаристії ми приймаємо самого Христа, нового Адама. Саме нового, тому що це новий формат буття. І для нас це найважливіше, це центральне таке таїнство, через, навколо нього будується все богослужіння, все, скажімо, церковне життя, весь клір церковний, все строїться навколо Євхаристії. Тому це не просто якась згадка, а це такий центр нашого церковного життя. Про це треба не забувати. І розуміти величність самої події, цього діла спасіння людства, і що саме через Євхаристію, через це тіло і кров Христову, ми зможемо змінити своє людське єство, яке вмирає завдяки першому гріхопадінню наших прабатьків. Отже, таїнство Святої Євхаристії вже було встановлено Спасителем. Далі продовжуємо хронологію подій, які відбувалися у Великий Четвер. До речі, відзначимо, що в цей день служиться літургія святителя Василя Великого, одна із 10, які служаться на протязі церковного богослужбового року. Причому ця літургія в четвер поєднується з Великою Вечірнею. І на цій літургії також зазвичай священик заготовляє запасні дари для того, щоб причищати хворих на протязі всього року. Таїнство Євхаристії було встановлено. Далі відбулася прощальна бесіда Ісуса Христа із своїми учнями. Вона розпочалася в Сіонській горниці, а продовжилася уже безпосередньо по дорозі до Гефсиманського саду. Із цією прощальною бесідою розпочинаються страсні Євангелія, тому що у четвер ввечері служиться утрення Великої П'ятниці із читанням 12 страсних Євангелій. Саме перше із них розпочинається, воно саме тривале із усіх 12, і розпочинається воно саме із прощальної бесіди Ісуса Христа, де він предсказував про свої страждання, де він предсказував про те, що апостол Петро відречеться від нього, де він говорив учням, що нехай серце ваше не смущається, тому що я у Отці, а ви у мені. І покинувши Сіонську горницю, апостоли разом із Ісусом Христом, своїм учителем, ідуть у Гефсиманію. Гефсиманія – це був сад, який знаходився недалеко на окраїні Єрусалима. І по дорозі бесіда між ними продовжувалася. Ісус Христос повчав своїх учнів, стараючи якомога більше преподати їм того, що потрібно їм буде пізніше, для того, щоб вчити других людей. Відбулася бесіда по дорозі про виноградну лозу. Згадуєте, напевно, з Євангелія, де Христос каже, що хто не буде привитий до цієї виноградної лози, він не зможе принести доброго плода. І закінчилася оця прощальна бесіда Ісуса Христа словами, що у цьому світі ви будете мати багато скорботи, але мужайтеся, тому що я переміг світ. Після цієї прощальної бесіди вони підійшли до Кедронського потока. Це був такий невеличка річка, можна сказати, може ручійок, який потрібно було перейти, і вже вони би опинилися в Гефсиманському саду. Тут відбулася біля цього потока первосвященицька молитва Ісуса Христа, в якій він молився за своїх учнів і за всіх людей, які послідують тому вченню, яке будуть проповідувати його ученики-апостоли. І прийшовши уже безпосередньо у Гефсиманію, це було місто, де росло багато плодів, різних масляних, оливкових дерев. І Гефсиманія, вона перекладалася як місто, масляне місто, місто, де вже мали із цих плодів масло, єлей. В цьому Гефсиманському саду відбулася ще одна значима подія земного життя Спасителя.
відбулася його особлива молитва до кровавого поту, яку ми з вами часто також бачимо на іконах, де Христос, опираючися на камінь локтями, молиться до свого Бога, до свого Отця, нашого із вами Творця світу. Молився він про те, щоб його минувала оця чаша цих страждань. Але в кінці цієї молитви Господь покладається на волю і каже, на волю Божу, і каже, що нехай не моя виконується воля, а нехай виконується воля Бога Отця. Цю молитву називають ще молитвою до кровавого поту. Чому так? Як стверджує медицина, якщо людина дуже сильно переживає, а в цей момент переживання Спасителя були неймовірно великими, хоча він переживав не за те, що йому предстоїть постраждати, він переживав за те, як буде після його страждань. Чи апостоли зможуть восприйняти всі ті проповіді, які він їм говорив, ті повчання, і донести їх до людей. І ось як говорить медицина, що коли людина дуже переживає, у її під кожному покрові лопаються невеличкі капіляри, і разом із потом у людини виходить і кров на її чоло. Саме тому ця молитва і називається молитвою до кровавого поту. Отець Тихон, яке духовне значення цієї молитви, яку ще називають молитвою очаші? Звичайно, в Христі, як в особистості, це дуже важливо розуміти. Є дуже унікальне явище. З'єднався Бог і божественна природа, і людська. Людська природа повністю покорялася божественній природі. І воля людська покорялася волі божественній. Але вона була повноцінна і незалежна, ось ця людська природа. І вона має свої свойства, як якраз ви кажете, він переживає навіть так сильно. І молиться цілу ніч, тобто просить Бога, хоча він і сам являється Богом, але весь цей акт гефсиманської молитви – це знову ж те, як омовіння ніг своїм учням, це той самий живий приклад, як людина має будувати свої відносини з Богом. І саме це живий приклад того, коли є дуже тяжкі обставини, коли людина дуже переживає, в неї такий внутрішній тяжкий стан, саме такого волнення, і як вона має з цим справлятися. Тобто, наскільки людина може себе понудити до того, щоб зробити так, як, ну, як в нас в народі кажуть, як Бог приказав. Дуже часто ми починаємо з'їжджати в сторону гріховну саме тому, що ми вважаємо, що мені достатньо того, що я роблю. Наприклад, я там в неділю нічого не роблю, я цим самим почитаю Бога. Або я там раз в році сповідаюся, це все, на що я здатний, на що я можу себе понудити. Або я там читаю «Отче наш», «Богородице, Діво, радуйся», замість того, щоб читати ранішні чи вечірні молитви. І все решта по відношенню до Бога, що є в нашому житті, воно, на жаль, таке дуже бідне і дуже скудне саме через те, що людина не звикла себе понуждати, пересилюючи свої навіть такі людські потребності, якісь переживання, якісь, може, нехватку якихось внутрішніх сил. І Христос це показав. Невзираючи на тяжкі випробування, які його чекають, невзираючи на ті всі наслідки, про які він переживає, він знаходить в собі такі сили, щоб всі свої сумніви, які рождаються в людському єстві, всі ці переживання перебороти. І яскравий приклад, що в цьому допомагає дуже молитва, що люди роблять рідко, коли приходять якісь тяжкі випробування, людина дуже рідко молиться сама. Ми починаємо бігати в монастирі, заказувати якісь спеціальні служби, дехто звертається до ворожих, думаючи, що вони можуть зробити якісь чудеса, чи ще до якихось екстрасенсів, до людей, які зараз вирішать всі проблеми. Але насправді, як би ми не переживали тяжко ту чи іншу житейську ситуацію, саме молитва, якщо людина буде себе понуждати до цієї молитви, навіть до такого кровавого поту, але навряд чи хтось із нас так буде усердно молитися у нашому з вами земному житті.
Христос показав цей приклад, що людське єство, наша людська природа, вона здатна молитвою перемогти дуже багато сумнівів, переживань, страждань. Господь обов'язково підтримає кожного з нас, якщо ми до кінця зможемо понудити себе на цей молитвенний подвиг. І він це показав наяву. Це дуже важливо розуміти, тому що во Христі була повноцінна людська природа, така, як у нас із вами. І він насправді на ділі показав, що це можливо. І всі наші отговорки, які існують, що я то не можу, то мені не по силам, мені хватає і цього, якраз дуже ярко облічають нас в лиці цієї гефсиманської молитви. Отже, гефсиманський подвиг відбувся, Христос помолився. Що ж робили учні в цей момент? Як розказує нам євангельська історія, вони спали. Господь покинув їх, відійшов від них трошки, як сказано, на відстань, скільки можна було кинути камінь, і попросив їх, щоб вони бодрствували. Але коли Христос повернувся, він побачив, що вони сплять. Далі прийшов Іуда, але прийшов не сам. Прийшов із воїнами, які були озброєні, прийшов із представниками фарисейської общини і, підійшовши до Ісуса Христа, поцілував Його і сказав: «Радуйся, Раві», тобто учителю. Це був знак, яким він передавав Ісуса Христа, щоб випадково не того не схопили. Христос це все прекрасно знав, розумів. І коли сталася ця подія предательства, Іуда швиденько втік, тому що він боявся того гніву, який може послідувати не від Ісуса, а від його учеників-апостолів. Христа схопили, і як якогось злодія, хоча він був безоружний, його повели на суд. Це було ще в четвер вечором, вірніше, можна сказати, було вже вночі, перед п'ятницею. Повели його на суд до Анни і Каяфи. Анна і Каяфа – це були на той час первосвященники єврейського народу. І швиденько був звершений суд, який по праву не мав звершуватися вночі. Але, як ми знаємо, наближався праздник єврейської Пасхи, а до цього часу євреї хотіли, як кажуть, все привести в порядок, щоб вже розібратися з Ісусом Христом. І швиденько ввечері його наскоро судять тут у Анни і Каяфи, у їхньому дворі. Його і били, над ним знущалися, приносили йому удари, плювали на нього. І присудили його на смерть. В цей момент ученики апостоли розбіглися. Залишилися лише двоє із них. Залишився Петро і залишився Іоанн. І саме у цьому дворі первосвящеників відбулося відречення апостола Петра, про яке Господь говорив йому перед цим, попереджаючи його. Отець Тихон, небагато у нашого часу, ну так буквально сучасний образ відречення апостола Петра, він існує у нашому християнському житті? Ну, звичайно. Звичайно, це він може не такий прямий образ відречення від Бога, але це яскравий приклад для кожної людини, яка любить понадіятися на свої сили. Така прикрість сталася з самим апостолом Петром. Дуже важливо не просто заявляти, що я от можу зробити то чи ще щось. Сталося як? Апостол Петро сказав, що він готовий йти за Спасителем навіть на смерть. І дійсно в нього як намір такий був. Але він не враховував, що можуть бути зовсім інші обстоятельства, не ті, в яких він жив до того. Він же бачив, який Христос переможе, йому ніхто, він творить такі великі чудеса, і він якось моделював для себе зовсім інші обставини. І коли він побачив Христа, який піддався, ніякого супротиву не показував, і це визвало в ньому певну таку степінь малодуші. Тому наша самонадіяність – це дуже такий тяжкий порок, який треба в собі скоріняти. Саме самонадіяність Петра стала причиною того, що він відрікся навіть від свого улюбленого вчителя, якого він дуже любив і був йому дуже преданим. Тому це яскравий приклад, що не треба надіятися на свої сили. Треба людині більше навчитися надіятися на Бога. Добре би було, якби дійсно так ми виконували це все в своєму земному житті. Отже, Великий Четвер закінчився. Закінчився саме відреченням апостола Петра.
А далі була Велика П'ятниця, день особливий, день особливої скорботи, день особливого посту, день, коли не служиться ніяка божественна літургія, день, коли ми із вами приходимо у храм для того, щоб поклонитися зображенню нашого Спасителя на полотні Святій Плащаниці, день, коли Христос помер, помер по своїй людській природі. Але перед тим, як померти на хресті, відбулося ще багато різних подій. Зокрема, був ще один суд. Був суд Синедріона, Верховного судилища. Була погибель апостола Іуди, який, ми знаємо, пішов і повісився. Був суд у Пілата. Це був правитель, який повинен був дати дозвіл, тому що самі євреї не могли предати людину на смерть, як мав це засвідчити представник римської влади, що він дозволяє це все зробити. І ось відбувся суд у Пілата, і Пілат спочатку хотів освободити Христа, але люди кричали, що відпускай нам краще розбійника Вараву, і потім в доказ нібито своєї невинуватості він умив руки перед людьми і сказав, що я не повинен у крові цього праведника. І весь народ кричав, як казав отець Тихон, в вербну неділю «Осанна», а зараз кричав «Розіпни його, кров його на нас і на наших дітях». Ну, буквально так, отець Тихон, коротенько про богослужіння Плащаниці і його важливість у нашому з вами духовному житті, у ділі спасіння. Як і всі богослужіння Страсної Седмиці, дуже важливо для кожного з нас зрозуміти величність цих подій. Це насамперед. Тому воно так виділяється і по своєму уставному чиноположенню, і те, що не служиться сама літургія, тому що це день скорботи, а літургія – це благодарення і торжество, ну, великого звершеного діла спасіння людства. І церква відмічає саме таким, ну, як в нас по чинноположенню встановлено, скорботним способом ведення самої богослужбової практики. Тому читаються зранку царські часи, а вечором вже повечеряє із виносом плащаниці. Тобто, так символічно церква показує, що от помер Христос на хресті, і сам цей акт, коли його зняли з хреста і поховали в новій печері, згадуються тільки ці скорботні события, і сама плащаниця, вона це наглядно показує. Немає ніяких особливо таких, як ми звикли, ну, у нас на богослужінні, торжественних моментів, тому що це такий самий скорботний день в історії людства. І він виділяється саме таким, ну, скажімо, скорбним богослужінням. Обов'язково це богослужіння потрібно відвідати, так, християнину, тому що, ну, зазвичай сьогоднішнього нашого сучасного життя це є похорон Ісуса Христа. Оце богослужіння Плащаниці, а ми, наша традиція і обов'язок кожної людини відвідати похорон свого родича, близького, знайомого, а тим більше потрібно прийти на похорон нашого з вами Спасителя. Отже, Велика П'ятниця, ну, і ще є один день, Велика Субота. Ну, буквально хвилинку, отець Тихон, звичайно, про цей день можна говорити не хвилину, але і суботу називають благословенною, день покоя. Це вже і радість трошки, але ще і скорбота, так? Звичайно, це і трошечки, ну, закінчуються всі страшні трагічні события, нас вже чекає Пасха. Тому цей день, напевно, що саме краще людині просто постаратися підвести підсумок того всього, що предваряло великий торжественний пасхальний день. У нас зазвичай він приобрітає такий побутовий характер. Люди намагаються зробити якісь діла. Ну, було б краще, щоб люди просто змогли якось переосмислити всі ці події і всі грядущі торжества, і все те, що зробив Христос для людей. Ну, на жаль, навряд чи комусь вдасться. Якщо ти навіть і трудишся, це потрібно для нашого з вами, як кажуть, великого торжества, але згадувати слова, які співаються на літургії Василя Великого, Велику Суботу, да мовчить всяка плоть чоловіча. Якщо ти і трудишся, то трудися, не осуджуючи других людей, з мовчанням, з молитвою на своїх устах чи в своєму серці, в своєму розумі. Наближується до закінчення наша передача. Я дякую вам, отець Тихон, за те, що ви прийшли, пояснили людям багато чого нового, напевно, ви дізналися.
дізналися. Хотілося би побажати вам, щоб цей тиждень не пройшов без користі духовної. Є можливість, є сили, є бажання. Будь ласка, відвідайте ці богослужіння. Вони лише раз у році служаться. Постраждемо і ми із вами, Ісусу Христу, не переносячи, звичайно, фізичні страждання, але духовно страждаючи, через слухаючи ті молитви. Ну і, звичайно, будемо вдячні йому за його велику милість, за те, що Господь дарував нам прожити цей великий піст і в радості духовній і тілесній зустрічати світле Христове Воскресіння. Дякуємо вам за те, що ви були з нами. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі.